біля Мурівсьбрацького замку знімають масові сцени з акторами, які грають солдатів польської армії. Один із них – Денис Струмінський. У нас є 80 людей поляків, які марширували. Досить було важко, бо ми вчилися за півгодини форсом. Багато людей навіть не знали, що таке марширування. Тяжко, жарко, воно все досить не сильно комфортне. Збаращанка Любов Шарко каже, у кінострічці її сім'я грає селян. Дуже нам цікаво, ми всі всією сім'єю прийшли, наш діду, бабця, дочка і двоє онуків, от ще один підійшов. Це Сашка, це Максим, Юля. Я щось собі трошки інакше уявляла, там 17-18 століття, епоху Довбуша. Я думала, що вже там були хустки з квітками, сорочки. Акторка Дар'я Плахтій у кінострічці виконує роль Марічки. Дівчина каже, це одна із головних жіночих ролей. Не вжитися в роль, а більше підготуватися до сцени, для мене питання є. Ось, я цим займаюся в основному. А вжитися в роль, ну, ми дуже багато говорили з режисером, з партнерами про це, про цю епоху, про час, про цих персонажів, і тому це вже якось нажито було з часом. Якщо коротко і без спойлерів, то для мене це як втілення справжньої любові. Хочете мені віддати, де я розпитаю? Зараз ми знаходимося на подвір'ї Збаразького замку. Саме тут актори готуються до зйомок сцени «Страти». Продюсер фільму Максим Асачий розповів, до зйомок у фільмі в Збаражі залучили понад 450 людей. Це знімається одна сцена, буде на початку і в кінці фільму. Сцена «Страти Довбуша». Після Тернополя ми повертаємося в Київ, в нас там ще зйомки в павільйоні, ще в нас в локаціях зйомки. Лишилося 5 днів нам. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.